Усім привіт, з вами Інна Мирославська і ви дивитеся 63-й випуск Gadget News. Сьогодні з цікавинок буде наступне. Офіційний запуск Uber в Україні, камера Apple, яка не знімає відео, та подорожчання EVO Note. За підтримки спільноти, чи знаєте ви? З 30 червня сервіс замовлення таксі Uber офіційно почне роботу у Києві. Про це повідомили на вчорашньому тренінгу у столиці. Також там йшлося ще про декілька цікавих деталей. Як, наприклад, те, що сервіс буде працювати лише з водіями, у яких є ліцензія на перевезення і довідка про несудимість. Сама ж механіка роботи досить проста і справедлива. Замовлення отримує найближче до місця виклику водій. Щоб прийняти його, у шофера є 10-12 секунд. Інакше заявку клієнта передадуть іншому. Тарифи формуються наступним чином. Базова ставка – плата за подачу, плюс тариф за кілометр, плюс тариф за хвилини. Конкретні суми поки що не озвучені. Крім того, якщо в якомусь районі одночасно буде багато замовлень, то на мапі водія ця зона буде позначена червоним кольором, а до тарифів буде застосовуватися підвищувальний коефіцієнт, так зване пікове ціноутворення. Ну а стосовно відношення до пасажирів, то Uber не перевозитиме великогабаритні вантажі і не буде допомагати з переїздом. Якщо пасажир п'яний, то його теж можна не брати. Але потім водієві необхідно буде вказати цю причину в коментарях до замовлення. Платформа намагається максимально згладити всі неприємні кути взаємин водія і пасажира. А за поганий рейтинг їй доведеться блокувати акаунти обох сторін. Тому якщо водієві, наприклад, дістанеться п'яна пара, яка впродовж поїздки зіпсує салон, то Uber компенсує витрати на хімчистку і час, витрачений водієм на прибирання. Страхування від алконавтів в Україні? Це дуже сміливо з їхнього боку, тому що з такими регулярними компенсаціями можна швиденько і розоритись. Бостонський стартап Sync, що створив пристрій для поліпшення настрою, приходить в Україну. Як нам стало відомо, у Дніпрі вже відкрився їхній офіс, і там ведеться розробка мобільної частини продукту. Компанія у 2011 році створила пристрій з Bluetooth-управлінням, що дозволяє позбутися стресу і поліпшити настрій. Sync закріплюється в області чола і шиї та генерує імпульси в мозок, стимулюючи специфічні нейрони. Сеанси тривають від 15 до 20 хвилин. Нещодавно стартували продажі пристрою по $200 за штуку. І як повідомили в нас, у сфері спершу вони продавалися по 10 одиниць щодня. Проте за останній місяць продажі зросли до 80 штук на добу. Після невдачі у 2015-му венчурний фонд українця Максима Полякова врятував стартап від банкрутства. Після чого і пішла мова про відкриття офісу в Україні. Інвестори не розкривають жодних цифр щодо того, скільки людей вже працюють в українській команді і скільки фахівців ще візьмуть на роботу. Відомо лише те, що офіс у Дніпрі буде розширюватися. EVO Note ввів обмеження для безкоштовних акаунтів Basic. Відтепер користувачі не зможуть синхронізувати свої нотатки більш ніж на двох пристроях. Крім того, компанія підвищила ціни на платних тарифних планах Plus і Premium. Plus, що включає квоту в 1 ГБ на завантаження контенту на сервер, тепер коштує $4 на місяць замість 3. Преміум з квотою на 10 ГБ – $8 замість 6. Можна заощадити 27%, сплативши послугу одразу на рік вперед. Це обійдеться в $35. Якщо ви активний користувач EVO Note і нові умови вас не влаштовують, то ось вам декілька альтернатив. Найближча і оптимальна, на наш погляд, заміна EVO Note – сервіс OneNote від компанії Microsoft. Колись він був неймовірно глючний і важкий, як і більшість продуктів з лінійки Office. Але за останні декілька років його значно покращили. Плюс до всього, сервіс сам перенесе увесь ваш контент з EVO Note. Невибагливим користувачам згодиться і Google Keep. Це хмарний блокнот, розроблений компанією Google. Він максимально простий, в цьому його головна перевага і основний недолік. Ну і Nimbus Note, який створений з оглядкою на EVO Note і володіє майже аналогічними можливостями, у тому числі і функцією надсилання збереженої нотатки іншим. Додатки Nimbus Note випущені для Windows, Windows Phone, Android та iOS. Єдине, чого варто побоюватися, якби Nimbus Note теж не перейшов на жорстку модель монетизації за прикладом EVO Note. Британська творча студія Zemeel представила електромобіль Blackbird, який здатен на зйомках в рекламі або в кіно замінити практично будь-яку автівку. Завдяки регульованій колісній базі шириною 1 метр 20 см і змінній в межах 25 см колії, Blackbird здатен відтворювати пропорції майже будь-якого легковика. Після регулювання розмірів новинку випускають на знімальний майданчик, де вона виконує всі трюки замість справжнього актора. Потім, за допомогою комп'ютерної графіки, Blackbird може перетворитися чи то в компактний Chevrolet Aveo, чи то в спорткар Ford Mustang. Для цього потрібні лише оригінальні колеса і спеціальні маячки, які кріпляться на кузов каскадера. Один і той самий відеоряд
можна використати для реклами цілої модельної серії. Компанія відзначає, що їй вдалося зробити революцію в рекламі автомобілів. Крім цього, на своїй рідній багі встановлена HDR-камера з кутом огляду 360 градусів і стабілізацією для побудови віртуальної карти навколишнього простору. Це дуже цінний матеріал для подальшої комп'ютерної обробки сцени. Ця інформація також дозволяє візуалізувати інтер'єр автомобіля, що рухається. А тепер трішки історії. 29 червня 2007 року почалися продажі самого першого iPhone. Представлений ще в січні того ж року, смартфон став найочікуванішою новинкою на ринку. Microsoft відверто сміялися над продуктом, вказуючи на те, що бізнес-гаджет без апаратної клавіатури – це безглуздо. У свою чергу споживачі були вражені красотою, простотою і зручністю девайсу. Продажі почалися у власних магазинах Apple і в салонах оператора AT&T. Довгострокове підключення до якого тоді було обов'язковою умовою покупки девайса. 29 червня 1975 рік. Стів Возняк вперше включив прототип комп'ютера Apple 1. Фактично, в той день вперше в історії на екрані телевізора з'явилися символи, набрані на клавіатурі домашнього комп'ютера. Навесні того року Возняк відвідав збори домашнього комп'ютерного клубу. У той час всі були натхненні Altari 8080, недорогим 495 баксів і компактним комп'ютером. Але працювати з ним доводилося, орудуючи перемикачами і стежачи за відгуком по лампочкам. Крім того, девайс поставлявся у вигляді плат і купи комплектуючих. Ентузіасти повинні були все паяти самі. Возняк же придумав зробити комп'ютер з клавіатурою, який можна підключити до телевізора, і, власне, зробив. Ну а Джобс здогадався, що на цьому можна заробити. Для того, щоб оплатити послуги конструктора монтажних плат, Возняку довелося продати калькулятор HP-65, а Джобсу – автомобіль. 28 червня 1955 року почалася прокладка першого в світі трансатлантичного підводного кабелю TAT-1. Він об'єднав між собою Великобританію і Канаду, а саме місто Обан в Шотландії та Кларенвіль, розташований на острові Ньюфаундленд. До цього, починаючи з 1927 року, телефонний зв'язок між Європою та Америкою здійснювався тільки за допомогою радіохвиль. І обходилося це дуже дорого. За 3-хвилинну розмову потрібно було віддати приблизно 9 фунтів, що становило $550 США станом на 2010 рік. Стало відомо, що Google веде перемовини з мобільними операторами про новий брендовий, точно не Nexus, смартфон, який може побачити світ вже до кінця цього року. Корпорація добра пішла на цей крок задля того, щоб мати більший контроль над дизайном, а не лише над програмним забезпеченням, а також задля того, щоб покласти край домінуванню iPhone від Apple у високому ціновому сегменті. Крім того, Google з минулого року веде перемовини з виробниками чіпсетів для виробництва своїх спеціально розроблених процесорів. Новий патент компанії Apple описує функціонал камери, який не дасть здійснити зйомку там, де вона заборонена. Згідно опису, камера зможе виявити спеціальний інфрачервоний сигнал, інтерпретувати дані і після цього, наприклад, заборонити відеофіксацію. У музеях ця система буде використана для автоматичного відображення інформації про об'єкт, який фотографує гість. Залишається відкритим питання, наскільки широкі можливості цієї технології і що ще зможуть блокувати ті, хто має доступ до програмування інфрачервоних датчиків. Компанія «Зернятко рису» представила черговий нестандартний для себе пристрій. Це ще один електричний велосипед – Xiaomi Mi Qicycle, який до того ж буде доступний у різних кольорах, щоб задовольнити будь-які смакові вподобання своїх користувачів. Xiaomi Mi Qicycle відрізняється від першого велосипеда компанії тим, що вміє складатися, тобто він є портативним. Новинка буде випускатися суббрендом Mi Ecosystem, відомим як Miidja. Однак це не головна особливість велосипеда. Він, як і інші пристрої Xiaomi, є розумним. При їзді система стежить за тим, з якими зусиллями ви натискаєте на педалі, визначаючи необхідну і достатню кількість енергії, яка допоможе вам подолати підйоми. Комп'ютер, ясна річ, оснащений і дисплеєм, на якому в режимі реального часу відображаються витрачені калорії, швидкість, запас енергії і ходу, що залишився. Ці дані можна синхронізувати зі смартфоном через Bluetooth. Продажі Xiaomi Mi Qicycle Folding Electric Bicycle стартують 23 червня за ціною $455. І ще трішки коротких новин.
За словами віце-президента Microsoft Кевіна Гало, наступний телефон компанії, ймовірно Surface Phone, виявиться інноваційним хай-енд продуктом, орієнтованим на корпоративний ринок. Ходять чутки, що новий Surface Phone виявиться потужним смартфоном на апаратній платформі Qualcomm Snapdragon 830 і оснащеним до 8 ГБ оперативної пам'яті. А вихід цього пристрою, як впевнені інформатори, намічений на перший квартал 2017 року. Після мотоциклу Harley Davidson з електродвигуном аналогічна заява від компанії Maserati навряд чи когось шокує. І так, сьогодні, говорячи про електромобіль, ми маємо на увазі не тільки Tesla. Багато компаній розвивають цей напрямок, включаючи дорогі європейські бренди на зразок BMW, Mercedes, Aston Martin і навіть Jaguar. Варто додати, що Maserati є частиною компанії Fiat Chrysler Automobiles, яка раніше заявила, що її бренди будуть підтримувати даний напрямок. Виконавчий директор повідомив, що вони міркували над електромобілем ще у 2014 році. Але тепер ми знаємо, що Maserati Alfieri з'явиться у продажу не раніше 2019 року. І про Tesla. Компанія опублікувала у своєму блозі повідомлення про те, що вперше автомобіль Model S потрапив у ДТП зі смертельними наслідками – з активованим автопілотом. Трагедія сталася у штаті Флорида. Фура з причепом перетнула шосе перпендикулярно. І ні водій, ні автопілот не помітили білий борт причепа на тлі яскравого неба. При цьому позиція фури на шосе, а також висота причепа стали причиною того, що Model S пройшла під нею, а весь основний удар прийняло на себе лобове скло. Якби удар припав на передню або задню частину кузова причепа, то навіть на високій швидкості капсула безпеки запобігла б серйозним пошкодженням для водія. Як це було в інших інцидентах? У Tesla нагадують, що автопілот знаходиться на стадії бета-тестування і за замовчуванням відключений. Коли водій намагається його увімкнути, то отримує попередження про тестовий режим роботи автопілота і необхідність весь час тримати руки на кермі та бути готовим прийняти управління на себе. За даними Tesla, її автомобілі проїхали вже більше 200 мільйонів кілометрів з активним автопілотом. І це перший смертельний випадок, у якому була задіяна ця система. Компанія Microsoft заплатить 10 тисяч доларів за автоматичне оновлення Windows 10. Символічно. Як пояснила американка, яка подала до суду, на її комп'ютері була несанкціонована спроба автоматичного оновлення до Windows 10, але встановлення не вдалося. В результаті цього пристрій, на якому залишилася сімка, почав працювати набагато повільніше та ще й з помилками. Техпідтримка Microsoft нічим допомогти не змогла, і Microsoft вирішили просто виплатити компенсацію, щоб не погіршувати ситуацію. І ще про Microsoft. Компанія подолала новий рубіж. Кількість оновлень Windows 10 перевищило 350 мільйонів. Цифра збільшилася на 50 мільйонів з початку травня цього року. Ми хотіли б подякувати кожному, хто завантажив це оновлення, пише Юсуф Мегді, керівник відділу маркетингу Windows. От тільки ми з вами вже знаємо, як користувачі добровільно завантажують це оновлення. Попри всі проблеми та розчарування, голова BlackBerry Джон Чен все ще сподівається повернути бізнес з випуску смартфонів до прибутковості. Та ще й в цьому році. При цьому він тверезо оцінює шанси на виживання, адже на смартфонах середнього рівня можна заробити більше грошей. Нові пристрої будуть поєднувати більш доступну ціну з колишнім рівнем безпеки. Джон Чен, до речі, на цьому тижні був переобраний на пост голови ради директорів BlackBerry ще на один рік. І нарешті це сталося. Android отримав офіційне ім'я, і це налисник. Та ні, жартую. Звідки у Google таке тонке відчуття прекрасного? Вони обізвали його Нугою. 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 Ай, та ну його. На сьогодні у мене все. Ви дивилися Gadget News від ресурсу Penguin Pro. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку і поділитися нашим відео з друзями. Також підписуємося на наш канал і до зустрічі!